Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сенів. У січні 2019 року ми з сім'єю приїхали до Канади. Зараз ми проживаємо у провінції Нью-Брансвік. Сподіваюсь, наступне відео буде цікаве абсолютно для всіх, тому що воно буде саме про цю провінцію. Якщо описати Нью-Брансвік одним словом, то це однозначно слово «ліс». Ліс – це 99% цілої провінції, і тільки маленькі оазиси – це міста. Отож, сподіваюсь, наступне відео вразить тих, хто ніколи не був в Канаді, хто живе десь далеко, і я впевнений, воно змусить вас задуматись, можливо, варто сюди приїхати. Ну а якщо ви живете поруч і були тут, то у вас буде прекрасна можливість показати рідним, де ви відпочиваєте. Ну що ж, друзі, розпочнемо з найдоступнішого. Інколи все найкраще настільки часто, настільки поруч, що нам воно здається чимось буденним, і багато хто просто забуває про переваги життя біля океану. Атлантичний океан не такий теплий, як Червоне море в Єгипті чи Середземне море в Іспанії, але він є, і вже починаючи з літа ви можете в ньому купатись. Пляж Парлі-Біч знаходиться в містечку Шедіяк. Зовні він схожий на багато інших пляжів, окрім однієї переваги. Завдяки провінції принца Едварда, що знаходиться на острові подалі в океані і закриває Нью-Брансвік, від величі океану цей пляж є найтеплішим на узбережжі Атлантичної Канади. І як заявляє Вікіпедія, це найпопулярніший пляж провінції. Парк і пляж отримали свою назву в 1959 році на честь Бабіта Парлі, колишнього міністра муніципальних справ. Парлі загинув у авіакатастрофі у 1957 році. Парк провінції Парлі-Біч – одна з найпопулярніших рекреаційних зон Нью-Брансвіка. У 2011 році було понад 400 тисяч відвідувань, цілком у літні місяці. Ну а ми сюди приходимо подивитися на захід сонця. В 9 вечора пляж завмирає від такої краси. Літом людям жарко, зимою людям холодно. Якщо вам вже вкрай надоїв пляж і надоїли ці всі сансети і захотілося в ліс, то потрібно їхати на природу. Але для того потрібно підготуватися, тому що канадські ліси, вони не такі рідкі, як ліси в Україні. І тут потрібно купити якийсь еквіпмент. А еквіпмент найкраще тут купляти в магазині Bass Pro. Діснейленд, правда? У кожного в житті є свій світ. Хтось любить World of Disneyland. Я коли працював в банку, то в нас всі водії реально тарабанились в World of Tank. А ми з вами прийшли реально у світ цілої природи. І я колись, коли їздив на метро, завжди говорив, що коли ти спускаєшся у київський метрополітен, то у пішохідному переході можна купити реально все. Від простого олівця і можна виїхати на автомобілі. Це був сарказм. Ну, в даному випадку тут сарказму нема. І найдешевший продукт, який ми тут купуємо, щоб ви не подумали, що це якийсь паштет, так, 6,99. Це не масло і не паштет. Тут продаються черв'яки. 24 штуки. Якщо розкинути на наші гроші, то це виходить 5 гривень 50 копійок за одного пацана. Я знаю, що ви зараз будете казати, що ти собі не накопаєш. Ну, знаєте, коли ти приїжджаєш в Канаду, то в чужий монастир своїм уставом, ну, пхатися не треба. І потрібно прийняти чужі правила. Воно би якось дуже дивно виглядало, якщо б я зайшов на чужий город з лопатою, і потім мене би поліціонер питав: «Sir, what are you doing?» Краще я собі черв'ячків отут куплю. Окрім того, що тут можна купити все, більшість сюди приходить купити ліцензію на рибалку. Як воно виглядає? Ви заходите в магазин, одразу йдете на customer service. Там показуєте будь-який документ, який засвідчує свою особу. У більшості в канадському випадку це водійські права. Їх завжди тут возять з собою. Вам оформляють, вас ідентифікують і всі ваші дані відправляють у сервісний центр. Відправляють туди, куди відправляють усі ваші документи. А вам дають такий листок А4, який є вашою ліцензією. І вже через декілька днів вам приходить отака от карточка, картка рибака. Ну, тобто карточка ліцензія. Вона коштує $26, найдешевша, я купив найдешевшу. Ну, а за $41 ви можете взагалі купити таку карточку, яка вам буде давати можливість ловити лосося. Я поки що ще нічого не зловив у своєму житті, того взяв найдешевшу. Ну, як дійде діло до лосося, я вже потрачу $41 і будемо його тягнути. І так, мета наших відвідин цього магазину. Скоро у Сергія Васильовича, нашого товариша, день народження. І ми їдемо на природу. Не знаємо, що купити. Чи гуску така, яка дергається безперервно, чи купити якийсь газібо, чи купити якусь м'ясорубку, чи що купити. Ну, в общем, їдемо на природу і вже там ми з вами побачимося.
Зараз я би хотів звернутися до свого товариша Деца Андрія. And I explain you why. Анечка. Тут грязно трошки що. Ні, ви там не були. Справа в тому, що коли ми ще були молоді та юні, ми часто їздили в гори. Після того кожен почав працювати на своїй роботі. Андрій дуже довго, Дец Андрій, він дуже довго працював в банку, потім сказав, та йди воно все. І відкрив компанію, яка займається тим, що водить людей в гори. Якщо ви візьмете отак от глобус, надінете на палець, розкрутите і тикнете куди-небудь, він вас поведе туди. Так от, часто, коли ми ходили в гори, у нас був от такий рюкзачок і стільки в ньому речей. Андрійку, ми приїхали на одну ніч. Задні крісла складені. Kiwanis Oceanfront Camping – це величезна кількість трейлерів, що з'їхалися докупи, щоб разом побути ближче до природи. Все це виглядає на автостоянку або ж автобусне депо. Знаходиться це місце всього збоку від центру маленького прикордонного міста Сент-Ендрюс. Деякі самі об'єднуються і роблять там собі свій двір. Трейлери тут до смаку, і люди вкладають в це величезні гроші. Що тільки не побачиш тут, ну просто ціле місто. Що ближче до океану, то місце дорожче. Хоча, як на мене, то і шумів одразу побільше. Підійшовши до океану, ми натрапили на максимальний приплив, і діти прямо погралися з хвилями. Пам'ятаєте пісню «А там олені»? Так от, вони тут, як кури чи свійська худоба, ходять поміж трейлерами і пасуться. Якийсь чоловік навіть кормив їх з руки. Я запитав, чим, і здивувався. Олені люблять сиру картоплю. Якщо її порізати кусочками, то вони аж бігом їдять. Вартість оренди місця для трейлера становить від 2600 до 3100 канадських доларів. Увага! На півроку! Туди входить підключення до світла, каналізації та води. Ті, хто працюють, приїжджають на вихідні і в будні залишають тут свої трейлери. Ну а ті, хто відпрацював, сидять тут практично безвилазно. Якщо чесно, то ми дійшли висновку, що старші люди приїжджають сюди як на Казантіп потусуватись. Бо тут вони можуть збиратись великими компаніями, випивати вино чи віскі і таким чином відчувати себе щасливими. Вартість одного хорошого трейлера становить від 50 до 60 тисяч доларів. І я впевнений, що вам було б цікаво заглянути всередину. Ласкаво просимо до нашого трейлеру Сент-Ендрюс, Нью-Брансвік. Це зовнішня плита. Ви можете тут готувати. Це газова плита. Холодильник для вина невеликий, шкафчики. Ось там є зовнішнє місце для зберігання речей, де ми зберігаємо наші шезлонги, речі для вулиці, для вогню. Я покажу, як все працює. Отже, назовні є частина, яка висувається. Ось так. Ви можете бачити там зверху, як висувається частина трейлеру. Це захищає вас від, коли ви сидите ззовні, від сонця та дощу. Тут ми маємо зовнішнє освітлення, яке гарно світить ввечері. Тут ми маємо вітальню, кухню, все, що ви маєте вдома, є тут. Повнорозмірну духовку, мікрохвильовий піч. Ми також маємо диван, який розсувається. Він має всі функції, які має зазвичай диван. Відкривається і закривається. Це сидіння з підігрівом і функцією масажу. І позаду, в кінці трейлера, ми маємо холодильник. І ще тут маємо один диван, який розкладається в ліжко. Тобто це і є ваше ліжко? Ні, це буде для гостей. Телевізор. Ви можете дивитись DVD,
слухати музику. Також є зовнішні колонки, і ви можете підключити телефон і можете ззовні його чути. Я бачу, що ви маєте плиту на 2 камфорки. Навіть 3. Повнорозмірну мікрохвильову піч. Не повного розміру холодильник, але цього достатньо. І ще шкафчики. Гарний кран, який ви можете ось так робити. Можете ви нам показати вашу спальню? Так, ходіть сюди. Це наша спальня, це ліжко розміру Queen. Там є USB-порти, можете зарядити свій телефон, також порти для телефона. О, у вас тут ще один телевізор? Так, ще один телевізор. Тут маєте все, також маєте детектори диму, газу. Це піднімається і є місце для зберігання. Вміщує багато. Позаду теж місце для зберігання? Так, тут є також позаду. О, а це у вас ванна, так? Так, це ванна. Отже, якщо хтось у ванні, то у вашу спальню можуть не заходити, бо там ще є один вхід. Можна дістатися іншим шляхом. Інший вхід в цю саму ванну, так? Так, це ця сама ванна. А ось тут є контрольна панель, звідки всім можна керувати. Висувні частини трейлеру, світло, нагрівання води. Ці кнопки, ось 3 частини, ці кнопки для 3 висувних частин. Це засувається. Отже, 1, 2, 3. Ці кнопочки контролюють всі частини, всі 3 частини. І це дає вам більше простору. Також опалення і кондиціонер. Це табло моніторить всі ваші ємкості з водою, чисту та брудну воду. Супер, дуже вам дякую. Так, це все. Ну а ми повертаємося далі до нашого місця, бо я ще раз нагадую, у Сергія Васильовича день народження. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Сережа. Happy birthday to you. Ти диш? Давай. Себе ще з себе. Люди пішли на гурки. Вночі люди намагаються прикрасити чи підсвітити свої трейлери не гірше, ніж удень.
Якщо ж вам не заходить подорож в таких кемпінгах, то тут знайдеться місце на будь-який смак. Знайомтесь, курорт Альгонкін Сент-Ендрюс – архітектурна ікона Нью-Брансвіку. Готель – найвідоміший символ Сент-Ендрюса і одна з найбільш фотографованих будівель у провінції. Цей готель був масивною дерев'яною будівлею, побудований у 1889 році компанією Сент-Ендрюс Ленд. Він містив 80 номерів для гостей, і до кінця 19 століття мешканці Сент-Ендрюса та бізнесмени з Монреаля та Нової Англії допомагали розвивати лінії туризму, які готель створював серед жителів міста Північної Америки. Весь готель, окрім двох пізніше збудованих корпусів, побудованих у 1908 та 1912 роках, згорів у пожежі 1914 року. На цьому ж місці його замінив теперішній чотирьохповерховий з бетонним фасадом та червоним шиферним дахом. І додаткові корпуси були додані на початку 1990-х років та на початку 2010-х. Однією з оригінальних найвідоміших пам'яток даного готелю були його морські ванни. Солону воду перекачували з бухти в готель на вершину пагорба з видом на Сент-Ендрюс і тримали в резервуарах з водою на горищі готелю. Гості використовували ванни, розроблені 4 кранами. 2 для прісної води, а 2 для солоної води. Окрім морських ванн, повітря, яке пропонують затоки Фанді, пропонують гостям цілющі властивості. Реклама, що тоді звучала «тут так», «тут немає лихоманки» та «повітря загального спокою» привернули багатьох заможних туристів. Деякі із них створили доглянуті котеджні лінії у містечку Сент-Ендрюс та його околицях. У 1903 році канадська Тихоокеанська залізнична компанія придбала готель і побудувала поля для гольфу. Також залучили готель до своєї мережі. Згодом готель був проданий компанії Фейермонт. І наприкінці 2010 року мережа Фейермонт попросила уряд Нью-Брансвіка надати певну суму грошей для того, щоб переобладнати майно у великих масштабах. Після роздумів на початку 2011 року провінція прийняла рішення про те, що вони будуть шукати іншого управління для власності, окрім мережі Фейермонт. У 2013 році курорт було відкрито як власність колекції Marriott, що робить його першим канадським готелем у мережі Marriott. Тож, відвідуючи цей готель, слід розуміти, що ви відпочиваєте і одразу відбуваєте цікаву канадську екскурсію. Ну а далі ми прямуємо в центр міста. Сент-Ендрюс виглядає значно більше, ніж є насправді. Станом на 2016 рік його населення становило 1786 людей. Сент-Ендрюс є національним історичним місцем Канади, що має багато характеристик типового британського колоніального поселення 18 століття. Також характерними для тогочасного британського колоніального поселення є оборонні місця, громадські простори та розмежування міста. Якщо захочете поплавати, то особливо розганяйтесь, бо там Сполучені Штати Америки. Центральна вулиця Сент-Ендрюса має дуже цікаву і просту назву – Water-Street, і на ній знаходиться 90% усіх кафешок та ресторанів. Від неї можна вийти на пірс і подивитися на десятки красивих човнів. Звідси відбувають екскурсії, щоб подивитися на китів. Вартість такої екскурсії становить $70-80 з людини. Ми почали спілкуватися з працівниками компанії, що там працюють, і кажуть, якщо замовити 12-місний човен, тоді ціна на екскурсію на 12 чоловік становитиме $600, тобто по $50 з особи. Попередили, що навіть у велику спекотну, таку 2-годинну екскурсію з собою слід брати штани, кофту та куртку, так як в океані дуже холодно навіть влітку. Ймовірність побачити Китай є великою, і найбільшою це серпень-вересень. За минулий 2019 рік було проведено там 600 екскурсій, і всього декілька разів кити не вийшли привітатися з людьми. Саме тут, в поїздці Сент-Ендрюс, ймовірність побачити Китай є однією з найвищих в Канаді. Ну а якщо ви бажаєте відправитись на екскурсію, замовити човен, щоб подивитися на китів, то ось візитка для вас.
Подорожуючи з дітьми, ви просто зобов'язані заїхати у акваріум в цьому містечку. Цього року у зв'язку з епідемією коронавіруса асортимент акваріуму був врізаний. Тобто не можна брати до рук морських зірок, інших звірюшок. Відвезли кудись медуз, які світяться як абажури. Туди ми вирішили не йти на цей раз, а в мене залишилось минулорічне відео. Проте в звичайний час ви маєте можливість не тільки подивитися і доторкнутись до морських створінь, і переглянути там багато цікавого. Одразу зізнаю, що ми не випадково потрапили саме в Сейнт-Ендрюс. Неподалік від міста є Утопія Лейк, де мене запросили познімати весілля. Сьогодні всією сім'єю ми встали в 6 ранку, щоб зібратися, сісти в машину, проїхати 250 кілометрів до цього будинку. І тут сьогодні я знімаю весілля. Хата просто бомбезна. У мене є дуже багато кадрів з дрону, з усього. Я вам все це покажу. Зараз ми їдемо далі в Сейнт-Ендрюс. Це вже, по крайній мірі, якесь місто, тому що тут от озеро, будинок, все дуже круто, але трошки глуш. Далі ми їдемо з молодою парою. Ми вже тут відзняли церемонію і їдемо далі до Сейнт-Ендрюса. Також ми мали паралельно святкувати день народження Сергія Васильовича. І щоб поєднати ці дві події, ми обрали саме кемпінг неподалік. I remember the first time I met William. He had a beautiful smile. What struck me the most about him is that he was a true gentleman. He opened the car door, he helped me down the stairs, he was just kind and you could see it. I especially saw this kindness when I saw how close he was to his family. I love you so much. Весільне відео ви зможете переглянути на YouTube-каналі Сенів Video Production. Якщо ви все ж таки хочете повернутись на пляжі, наробити крутих селфі і різних фотографій для соціальних мереж, то вам однозначно сюди. Найефектніший пляж, який я тільки бачив в провінції Нью-Брансвік. Називається він New River Beach. Побачивши його, мені довелося прийти в себе і переконатися, що ми в північній країні Канаді, а не десь на Середземному морі чи, можливо, в Бразилії. Скелі, що оточують його з двох сторін, і острів по центру роблять його вигляд якимось, уж точно не канадським, а більше тропічним. І знаходиться даний пляж в 30 кілометрах від міста Сент-Джон. Саме тут ми хотіли забронювати кемпінг і зрозуміли, що хто пізно ходить, той сам собі шкодить. Все, абсолютно все було заброньовано наперед. Проте при бажанні ви можете спробувати, я впевнений, у вас все обов'язково вийде. Якщо ви не хочете довго ходити трейловими стежками, але при цьому ви хочете покупатися в океані і понасолоджуватися парками, то вам однозначно у Буктуш. З Монтона туди їхати зовсім нічого, а подивитись там точно є на що. Коротко розповім про те, чому таким маленьким містечкам буде важко конкурувати з Буктушем. Справа в тому, що саме тут народився і розпочав свій бізнес Кеннет Колін Ірвінг. Для тих, хто живе в Мерітаймсі, я гадаю, все стало одразу ясно. Так от, Ірвінг – це найбільша група компаній в Мерітаймсі. Старт бізнесу Ірвінг почався ще в далекому 1929 році. Уже у 1970-х роках найбільшим власником земельних ділянок у Нью-Брансвіку, Новій Скошії, в штаті Мен був саме Ірвінг. Ірвінг також був визнаний як один із 4 найбільших приватних власників земель у Сполучених Штатах Америки. Ірвінг – це фабрики, заводи, нафтові компанії, заправки, магазини, виробництво напівфабрикатів і дуже багато іншого. Все це належить Ірвінг. І він вважається найбільшим роботодавцем на Мерітаймі. Моя перша робота тут була теж в Ірвінг, і навіть одного разу мені пощастило поспілкуватися з власником бізнесу. На відміну від українських великих підприємців, бізнесменів і олігархів, Ірвінг вкладає колосальні гроші у природу. І це не просто дитячу площадку зробити, щоб засвітитись перед телеглядачами, а в природу парки інвестують колосальні суми. Бо, повторююсь, природа в Канаді – це все. Звісно, він би міг купити пару футбольних клубів, як це роблять в Україні. Но, як бачите, все склалось зовсім
зовсім по-іншому. Так от, містечко Боктуш – це містечко для одноденної поїздки. Якщо ви з Монтона, то їхати вам 50 кілометрів. І одразу наголошую, не їдьте автострадою, їдьте сільськими дорогами, бо вони входять в категорію Scenic Road, тобто дороги, з яких відкриваються прекрасні краєвиди. З Фредріхтона і Сент-Джона сюди трохи більше 200 кілометрів. Найпопулярнішим місцем тут є дюни Боктуш. Тут же і був створений екоцентр Ірвінга «Ля Дюне де Боктуш». Дюна де Боктуш була розроблена, щоб зберегти і відновити одну з небагатьох великих піщаних дюн на північно-східному узбережжі Північної Америки. Ця піщана дюна простягається на 12 кілометрів через затоку, що є результатом постійної дії вітру, припливів та морських течій з останнього льодовикового періоду. Кожна велика буря змінює її форму. Ця піщана дюна простягається на 12 кілометрів, і від центрального входу до головної частини пляжу сюди простягається 800-метрова доріжка у вигляді красивого пішохідного моста. Місцем must have to visit є парк, який чомусь багато хто просто проїжджає не помічаючи – Ірвінг Арботерум. Це об'єктивно один з самих крутих і красивих парків, які я тут мав можливість бачити. Він не настільки великий, настільки красивий. Мені він чомусь нагадує Київський Печерський ботанічний сад в мініатюрі, хоча зовсім маленьким його теж важко назвати. По парку можна пересуватися автомобілем, і там дуже багато місць, де можна зупинитись, щоб помилуватися природою. Багато хто приїжджає туди, привозить з собою їжу, щоб просто повечеряти, милуючись прекрасними краєвидами. Фанді є національним парком в Канаді, розташований в затоці Фанді недалеко від містечка Альми, що у Нью-Брансвіку. Містечко і справді дуже маленьке, але при в'їзді одразу помітно, що воно туристичне. На відносно невеликій відстані один від одного готелі та ресторани і величезна кількість байкерів на дорогах. Інколи складається враження, що сюди з'їжджаються тільки байкери і люди пенсійного віку на своїх кабріолетах. Хоча насправді це не так, і сюди з'їжджаються вся Канада. Тут є невеликі магазини з сувенірною продукцією, які навіть у карантин не пустують. Тож у першу чергу ми полюбувалися от таким виглядом на океан і поїхали далі. Зустрітися з друзями на прісноводному озері Беннет Лейк. Це якщо вам надоїв океан і хочеться водички потепліше. Вода була дуже теплою і діти просто не вилазили з озера. Там же ви маєте можливість взяти каяки в оренду. Ціни наступні. Від 4 годин вартість становить $50, година 25 і весь день $75. Я не думаю, що відпочиваючи вам весь день захочеться гребсти на каяках. Хіба раптом ви візьмете на велику компанію, тоді make sense, як тут кажуть. Отож, Національний парк Фанді офіційно відкритий 29 липня 1950 року. Парк займає площу 207 квадратних кілометрів. В ньому є багато всього, що може потішити ваше око. Так склалося, що коли ми приїхали туди цього разу, парк був закритий. Ну, як закритий? Ніби офіційно, але ж ліс ти не перекриєш, тож заїхати туди можна було безкоштовно, але половина трейлових стежок були справді перекритими. Ми заїхали з сторони Альми. А от наші друзі заїхали з сторони Сассекса, бо їхали по хайвей, то вони на в'їзді заплатили. От тобі і непоняточка. Це моя третя поїздка в даний парк, і тут багато цікавого. Це місце, яке слід в обов'язковому порядку відвідати.
У трійку найпопулярніших місць для відвідану Нью-Брансвіку є Хопфелл Рок. Саме туди ми відправились, але не просто так. На цей раз у нас була причина. Ми поїхали туди познімати балет. Справа в тому, що уряд і засоби масової інформації в Канаді вирішили популяризувати мистецтво серед красот Канади і запросили до участі декілька танцювальних колективів. Серед них виявився Атлантик Балет з Нью-Брансвіка. Далі відзнятий матеріал буде зведено в один кліп і покажуть по національному телебаченню. І от ми поїхали знімати. Зараз на годиннику 5 ранку, 5:30 точніше, і ми з Андрієм їдемо знімати Атлантик Балет у Хопфелл Рок. І зараз я вам покажу, як там красиво. Головна мета – зазняти танцюристів на одному з найкрасивіших місць Нью-Брансвіка. В 5 ранку я приїхав за Андрієм в Дієп, і ми помалу, зупиняючись у Монтоні, щоб познімати його в тумані, поїхали у Хопфелл Рок. З дому мені туди 44 кілометри. Танцюристи приїхали синхронно з нами. Ну, синхронність у них взагалі відточена, і вони навіть по приїзду розминалися. Ми ж з Андрієм поспішили перенести все наше відеоспорядження до місця зйомки. Колись, працюючи на радіо, мені часто попадало начитувати рекламу та анонси в театрах. За це мені нормально платили, ще вічно давали на халяву квитки. Це були театри, філармонії та інші культурні заходи. В театри я з Оксаною ходив. Раз був у філармонії, і коли потрапив на це, зразу вирішив, що це не моє, і Оксана завжди ходила з подружками. Ніхто не був проти, бо квитки туди були завжди дорогі, ну а тут таке. Раз ходив на балет і пробув там усіх 10 хвилин. Але то ж треба, щоб так було, щоб балет вписався в зйомку в моєму житті. У великому рахунку зараз ми на дні океану. Тут саме в цьому місці найбільший у світі океанічний відплив, отакі от скали. І всю інформацію ми передаємо на державний телеканал Канади, які потім будуть об'єднувати наш кліп з кліпом інших танцюристів. Звісно, я не спеціаліст в балеті, но будь моя воля, я б цей виступ трішки підкрутив, і танцюристи, не міняючи ніякого танцю, у мене виглядали би ось так. Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Як не дивно, але в Нью-Брансвіку є багато місць, де приставка «в світі» додається часто. Найбільший, найвищий, ну але про це згодом. Балету дали дозвіл на зйомку, але категорично заборонили знімати з дрона. На дозволі навіть червоними буквами було написано «Зйомка з дрона заборонено». Ну що може зробити дрон з камінням та водою, подумав я, і все одно з собою взяв дрон. Перед днем зйомки ми в складі 3 чоловік поїхали приглянути локації. Так в Атлантику завжди роблять, і для мене це теж не вперше. Так от, коли я все ж таки працівників попросив дати дозвіл політати, чоловік сказав «ну окей», витягнув рацію і передав, щоб інші працівники, які вище на схилах, дивилися в бінокль за коптером і в разі чого дали знати, щоб я швидко спустився. А от і причина. Виявляється, там живуть соколи-сапсани, і ці хижі птахи, коли бачать дрон, думають, що то птах здобич і давай нападати. Їм не дрона шкода, а самого птаха. Бо соколи розганяються до швидкості 400 км на годину. 400 км на годину, коли атакують і на повній швидкості вдаряються в жертву. Дрон ж, звісно, чуть твердіший за якогось птаха, відтак і пошкодження отримає і дрон, і катастрофічні наслідки для сокола. Саме тому весь час, що дрон був у повітрі, працівники слідкували за дроном і виглядали соколів. Але все ж таки парк я відзняв. Отож, Хопфелл Рок. Його ще називають скелястим вазоном. За мільйони років океан своїм припливами та відпливами зі скель повиточував такі красоти висотою до 20 метрів. Хопфелл Рок – це частина національного парку Фанді. Двічі на день це місце покривається водою. Великий об'єм води, що стікає в затоку Фанді, і з неї змінює ландшафт, що оточує її. Після останнього льодовикового періоду поверхнева фільтрація води через тріщини у скелі розмила та відокремила утворення від решти обриву скелі, наслідок чого вони набувають незвичної
геометричної форми. До речі, ця краса ще може нести і небезпеку. Так, 14 березня 2016 року частина одного з скель Хопфелла обвалилася. Приблизно від 100 до 200 тонн скелі впало на землю. Це сталося одразу після відпливу. І я одразу згадав, як ми колись з гімназії вчили вірш, де були слова «І навіть капля падаючи, камінь довбе». Проте, коли океан заливає це місце, одразу з'являється велика купа людей, що припливають сюди поплавати на каяках. Каяки в цій провінції дуже популярні і продаються вони тут абсолютно довкола. Отож, Хопфелл Рок – місце, яке слід відвідати, якщо вам довелося побувати у Нью-Брансвіку. Розповідаючи про провінцію Нью-Брансвік, хочеться бути максимально чесним. І в даному випадку я хочу заручитися підтримкою однієї авторитетної людини, яка ніколи не дасть збрехати. Давайте йому передзвонимо. Сергій Дмитрович, привіт! Слухай, я розповідаю про природу провінції Нью-Брансвік і хочу заручитись твоєю підтримкою, словами як результат того, що я кажу правду. Ні, все вірно. Природа в Нью-Брансвік дійсно дуже крута, неймовірна. І Сергій Михайлович не збрехав. Так, мам? Так, синочок, так. І мама теж каже так. Сергій Дмитрович і його мама ніколи не дадуть збрехати. А вас попрошу залишити в коментарях одне слово. Це місто, де ви проживаєте. Таким чином я отримую фідбек і розумітиму, що не просто так я знімаю це відео. А вам, в свою чергу, я обіцяю, що ви отримаєте ще багато цікавих відео про Нью-Брансвік і про багато інших провінцій Канади. Для мене дуже легко визначити, що саме цей парк являється номер 1 в моєму рейтингу «Куди піти і що побачити в провінції Нью-Брансвік». Парк розміщений до найближчих провінцій міст так? Мабуть, ні. Все ж таки міста розміщені до парку, бо океан з набережною вже був, а міста побудувалися потім. Ну, неважливо, давайте по суті. Від Монтона туди їхати 130 кілометрів, від Фредріхтона 170 і 2 рази впасти від Сент-Джона 80 кілометрів. Ну, а якщо ви живете в північній точці Нью-Брансвіка, наприклад, місто Кемплтон, в чому я сумніваюсь, то вам 450 кілометрів до парку. Це дуже багато, якщо ви все життя прожили в Ліхтенштейні, абсолютно нічого по міркам Канади. У будь-якому випадку це те місце, куди слід поїхати в обов'язковому порядку. Отож, Фанді Трейл Парквей – 30-кілометрова набережна океану з дуже, наголошую на слові, дуже красивими краєвидами. Востаннє, коли ми тут були, а це перша половина червня місяця, то графік роботи був наступний. Парк відкривається в 9 ранку і вже в 5 вечора ворота на в'їзд закриваються, хоча далеко не всі намагаються покинути парк вчасно. Отож, в'їхавши на автомобілі, ми з сім'єю з 3 осіб заплатили 25 канадських доларів і одразу при в'їзді, не розганяючись, маєте можливість взяти карту, де на 2 мовах англійською і французькою написані найкращі місця. До речі, карту можна переглянути також в інтернеті на офіційній сторінці. Буду відвертий, саме в цьому парку наш пікнік був з найкращим у світі виглядом на океан. Саме в цьому парку пляж видав супер-ефект, коли холодний пісок стикається з теплим сонячним промінням і виглядає ця картина просто космічно. От що значить Фанді парк. Керує за рахунок того, що вода тепла, тут на ґрунті холодно. От, і кадри получаються дуже красиво. Парк дуже офігезний. Сюди варто приїхати на цілий день. Але, здається, працює сьогодні він з 9 до 5 години. Ну, тобто ми маємо годину, щоб звідси виїхати. Так-то все виглядає тут доволі таки
достойно, доволі таки красиво. Об'єктивно, цей парк дуже вартий уваги. На початку червня вода в океані була настільки тепла, що діти заскочили у воду прямо одітими, і витягнути їх звідти було не так легко. Дорогою назад можна полюбуватися Сент-Мартін Кейвс, відео про яке є теж на моєму каналі. І знаходяться ці печери десь кілометрів 10 від самого парку. Там же в Сент-Мартінс можна зупинитись і перепочити, купити морозива або й взагалі купити лобстерів. Справа в тому, що саме туди припливають кораблі, які виловлюють лобстерів і реалізовують їх в магазинах поруч. Саме тут всі ми скупились лобстерами, і я навіть побачив це чудовище. Лобстер, якому приблизно 50 років. Ціна за такий лобстер $75. Сезон тут виловлюють 3-4 таких на цілий сезон. От, $50 за фунт. Ну, получає, я не знаю, коротше, дядя сказав, що воно коштує це чудовище $75. І, правда, його дуже довго треба готувати. Ну, в общем, ми його положимо назад. Нам цього добра не треба. Так що, отак. Але якось я навіть, не знаю, як їсти таке чудовище, яке набагато старше за тебе. Плавало воно собі півстоліття в океані, а тут по необережності попалося всі. Та й зварити його не так дуже й легко, я навіть не уявляю, якою повинна бути посудина, щоб його цілого туди помістити в гарячу воду. По дорозі назад вже практично в самому Сассексі ми натрапили на ферму лам, або альпаки, як їх тут називають. Розводять їх раді шерсті. Саме в цій сім'ї чоловік, що їх розводив, пішов з життя. І справу продовжила його дружина. Вона абсолютно спокійно відреагувала, коли ми зупинили, щоб їх погладити. Бо, каже, таке трапляється щоразу. Oh, they're looking for food? Okay. Єдине наголосила, що паркан б'ється током, тож будьте обережні. Тому поїздка у Фанді Трейл Парквей залишається незабутньою для будь-кого.